Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на свій канал. І сьогодні в нас дегустація буде морозива. Сьогодні спробуємо деякі види морозива. Також ви залишайте, будь ласка, свої коментарі. Якщо ви побачили знайоме морозиво у відео, залишайте про нього відгук. Адже ми з вами ділимось, да, смаком того чи іншого продукту, його якості. І таким чином ми допомагаємо один одному. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Ну, давайте приступимо, тому що мені дуже цікаво, знаєте, не так, як знімати, як почитати ваші коментарі. Тому що в мене дуже також багато запитань, мабуть, буде так само, як у вас. Від ласунка. Вишня, полуниця, яблуко. Морозиво лід. Називається компот. Вага 95 грамів. І, мабуть, будемо читати склад, кому буде цікаво. Так, склад, я думаю, що будемо читати ми з вами, правда ж? Давайте я подивлюся, що тут написано. Зараз я вам розповім, чому я це морозиво вибрав перше, тому що я вже одне з'їв на днях і пішов купив ще одно, перевірити. Чи, зараз скажу вам, тут воно мені так сподобалось, не є поганим, але палочка від цього морозива настільки неприємно пахнула, можна так сказати, що я вирішив купити ще одне і перевірити, чи мені таке попалося, чи дійсно там такі палочки, які пахнуть не дуже приємно. Якщо ви купували таке морозиво і також у вас була така проблема, залишайте це в коментарі, буду вам дуже-дуже вдячний. Так, дивіться, фруктовий наповнювач Дари Саду, склад вода, фруктовий наповнювач Дари Саду 15,8%, цукор, полуниця заморожена 13,5%, вишня заморожена 13,5%. Дійсно хочу сказати, що тут усередині, отак як воно намальовано, дійсно так воно є. Спочатку ви їсте ось цей заморожений лід, а всередині вже ось тут заморожені ягоди в самому цьому замороженому льоді. Тому, як ідея, мені дуже сподобалось. Так, згущувач крохмаль, вода, регулятор кислотності, ароматизатор вишня, цукор, концентрат вишні, сироп яблучний, малинове пюре. Да, дійсно, там є малинове пюре. Так, ну добре. Давайте я також і зараз його відкрию. Акуратно. Обережно. І що я хочу зробити? Духнути цю паличку. Ось так виглядає це морозиво. Насправді дуже цікаво. Я коли його їв, не звернув просто уваги. Мені також сподобалась назва цього морозива – компот. Але всередині дійсно є, всередині заморожені ягоди. Так, я нюхну паличку. Друзі, ця паличка пахне деревом, але та паличка, яка в мене була попередня, я навіть не хочу називати, чим пахне. Я не знаю, звідки вони ту паличку взяли. Ну ні, ця паличка не воняхає. Розрізаю навпіл, щоб показати вам дійсно там, як всередині все виглядає, має вигляд та дивиться. Насправді морозиво, я вже ще раз повторюсь, мені дуже сподобалось. Так, щоб вам було зручніше видно. Ось я розрізав, і всередині, бачите, є ось такий наповнювач малина. Він рідкий, і якщо там щось далі подивитись, то можна знайти навіть ягодки, заморожені ягоди. Так, обережно я візьму чашку чи тарілку. Всередині є заморожені ягодки. Так, ну тут хочу вам же ж показати. Ось одна, і, мабуть, там тут з цієї сторони буде більше. Ну, ви мене зрозуміли, да? Що я хотів вам сказати. Так, згадаю я ще смаку, цієї частинки мені буде досить. Дійсно, як для замороженого льоду, воно мені, ну, сподобалось, дійсно сподобалось. Хочу сказати, що я усе морозиво купував в магазині АТБ. Ціни я вставити не буду, тому що у нас якби дегустація, а не розпаковка продуктів. Дивіться, лакомий пломбір. Хочу також його спробувати. Олівер Сміт. Не знаю, що це за морозиво. Без ГМО. Давайте почитаємо склад морозива. Так, морозиво пломбір ДСТУ 4733. До речі, хтось мені писав в коментарях, що треба купувати морозиво, яке відповідає якомусь ДСТУ з якимись особливими цифрами. Ну, ви, мабуть, мені також це напишете в коментарях. Ось, і тому ми будемо вам вдячні. Масова частка молочного жиру морозові 15%, 100 грамів.
Читаємо з вами склад морозиво-лакомий пломбір у збитій кондитерській глазурі. Масова частка молочного жиру в морозиві 15%. Ось тут стоїть ДСТУ 4733. 2007. Склад морозиво, молоко коров'яче незбиране, молоко вершкове, цукор, сухе молоко, знежирене, вода питна, суміш стабілізаторів, жирних кислот, ароматизатор ванілін, кондитерська глазур 23%, жир рослинний, пальмова олія. Бачите, тут вже йде морозиво і одразу пальмова олія. Так як в цьому компот, там же ж йде заморожений, да, лід з фруктами, тут без пальмової олії та її фракції. Ну, давайте спробуємо ось це морозиво. Також мені самому цікаво, що це за морозиво. Чесно кажучи, купував морозиво, а те, яке ще взагалі навіть не пробував. Ой, дивіться, як воно запаковано ще ось так. Це дуже добре. Морозиво, бачите, не поламається. Спробувати його витягнути, мабуть, мені не вдасться, тому я розріжу. Бачу, що тут какао є. Дивіться, воно в такому какао. Зараз я також розріжу його. Маленький шматочок, я думаю, мені буде достатньо спробувати. Знаєте, що я скажу? Надзвичайно смачне морозиво, теж мені сподобалось воно. А тут така консистенція, така плотна, дійсно плотна, така хороша консистенція. Солодке саме морозиво солодке. І ось цей обідок з кавою, з какао, надає такий також, відтіняє цей присмак солодкуватий. Цікаво підібрали, да, смак. Оце також мені сподобається. Сподобався дійсно цікавий пломбір. Ну, тут вже кожен обирає, яке морозиво йому купувати, по якій ціні, якщо хочете з натуральними продуктами, вже, звичайно, треба буде купити морозиво дорожче. А найдешевше, це вже зрозуміло, що там йдуть вже добавки. Добре, це морозиво також мені сподобалось, чесно кажучи. Ось, можна купувати. Хто довіряє моєму смаку, ще раз хочу сказати, це не реклама, це особисто мій смак того чи іншого морозива. Подобається воно чи не подобається, це вже, знаєте, також у нас смаки з вами різні. Хочу сказати, це не означає, якщо це морозиво мені сподобалось, і воно має подобатися вам. І навпаки, якщо воно мені не подобається, а подобається вам, це також вже, знаєте, можна сказати, кожен має свій смак. Добре, у мене в холодильнику лежить ще декілька морозива, і будемо зараз з вами далі дегустувати. Ну, а наступне морозиво, мабуть, всі його купували від компанії Руть. Це зараз була супер на нього знижка в магазині АТБ. Воно йде ось так цікаво, трьохколірне, біло-коричнево-рожеве, імперіум. Так, давайте почитаємо склад цього морозива. Морозиво вершкове, імперіал. Імперіум ожина лохина. Я хочу сказати, що треба спочатку прочитати ж нам, правда. Я пам'ятаю себе в дитинстві, я дуже полюбляв морозиво ягідно, як воно тоді називалося, плодово-ягідно, ось. І не так дуже часто я його купував, тому що коли привозили якесь морозиво, одразу дуже велика черга за морозивом будь-яким. Всі кричали, морозиво привезли, то пів міста біло в кіоск цей купувати морозиво. І зазвичай таким дітям, як я, мацюпоньким, не вистачало морозиво, тому що старші поперед, то кажуть, батька в пекло бігли без черги. І забирали все морозиво. Так, дуже погано видно, яка ж тут вага морозива, 100 грамів. Ожина лохина. Не знаю, чи я прочитаю склад цього морозива. Склад: молоко знежирене, вафельний ріжок, ванільний, борошно пшеничне, вода питна, цукор, олія кокосова. Пшенична клітковина, ну це ріжок, да? Склад ріжка, здається. Так, а морозиво де? Молоко сухе, какао терте, жир молочний, сухе знежироване, суха молочна сировина, емульгатор, лецитин, ароматизатор, ваніль, сіль, кухонна сіль, глазур, кондитерська, 8% рослина, олія кокосова, олія дивно, цукор, какао порошок, емульгатор, лецитин, ванілін, вода питна. Добре. Яка ж краса. Ну дивіться, ну яка матуся не захоче купити своїй дитині таке красиве морозиво. Навіть я подивився на нього і сказав, ой, це я також візьму, щось воно таке красиве. Але колись я купив таке морозиво подібне, не пам'ятаю якої фірми. Я сказав, я більше в житті не куплю, не пам'ятаю, що це за морозиво, тільки пам'ятаю таку обгортку з вигляду. Так. Ну, що я хочу сказати? Хочу сказати, що ось цей коричневий шар – це є шоколад, сам шоколад. Дуже цікаво продумано, ожина. Аромат одразу тут чути, відчутно. Ну, що ж, спробую я отак от, спробую. Мабуть, також буде цікаво. Так, мені потрібна ложка або вилка. Виделка.
Знаєте, що я скажу? Мій смак дійсно цікавий, дуже смак. Морозиво не є таке солодке і приторне. Я би сказав, воно навіть, от хто не полюбляє солодке морозиво, можна купувати, дійсно. Да, відчутно оці хімічні ароматизатори. Морозиво, я би сказав, більш такого з кислинкою. Сам шоколад, гіркий шоколад. І цікаво смак підібраний. Можна сказати, що це до чогось подібне до плодово-ягідного. Вельвет від торгової марки Лімо зі смаком манго, маракуя, морозиво, ескімо. Жиру 0%, 80 грамів. Що це за морозиво, я не знаю. Я його ніколи не пробував. Так, читаємо склад. Морозиво ескімо, сорбет зі смаком манго, маракуя, жиру 0%, в білій шоколадній глазурі. Так, з пластівцями малина 0,25%, ДСТУ 47,34. Склад: вода питна, цукор, какао-масло фракційні, олія пальмова, олія ши, навіть олія ши є, а її можна їсти. Так, лецитин соняшниковий, регулятор кислотності, лимонна кислота, молоко знежирно-сухе, патока крохмальна, кукурудзяна основа манго-маракуя, 1,1% манго-маракуя, майже взагалі немає. Сироп, цукор, вода питна, соки концентровані маракуя 5%, манго 5% соків і ароматизатори. Цікавенько виглядає. Ось таке біленьке морозиво у нас. Дивіться, яке цікаве. І що? Нічого не відчуваю по аромату. Так, ну дійсно воно буде відчуватись на смак фруктовим, я думаю, правда ж? Так, ну що ж, спробую я теж. Шматочок невеличкий. Я це зараз все в морозилку. Я хотів сказати, не морозиво, а оцей, як тут написано, сорбет. Дуже смачна, хімічна, мабуть, не знаю. Дійсно фруктове, а сам оцей білий шоколад надзвичайно солодкий, ну це для мене. Але морозиво, ну дійсно солодка дуже оця біла глазур. Але саме морозиво дійсно смачненьке. Таке, як от манго, відчувається аромат манго. Також непогане, дійсно непогане. Так, ну ви не, якщо ви не забули, да, залишайте коментарі цього чи іншого морозива на рахунок цього чи іншого морозива. І також залишайте коментар, яке у вас найулюбленіше морозиво, яке ви купуєте, да, постійно купуєте, насолоджуєтесь їм на протязі усього літа. Ідемо далі пробувати. А далі у нас від компанії Рудь ось така мочі. Не знаю. Тут два морозива по 40 грамів, разом 80 грамів. Морозиво пломбір полуниця. Теж така цікава штучка, я такого навіть не бачив. Я думаю, що це морозиво. Ну, це є морозиво, але щоб так воно було цікаво запечатане, я не бачу. Так, і читаємо з вами склад. Тут навіть не нашій мові написано. Мабуть, морозиво йде на експорт. Точно, 100% йде на експорт. Читаємо склад. Так, мочі пломбір, полуниця, маса 40-80 грамів. Так, відхил допустимо, номінальна 4-5 грами. Дата виробництва кінцева, так, а теж склад. Так, склад: молоко знежирене, борошно рисове, цукор, наповнювач фруктовий, полуниця 7,5%, полуниця 40%, тут є полуниця, цукор, вода питна, патока, крохмаль, стабілізатор, кукурудзяний, пектид, регулятор кислотності, лимонна кислота, масло вершкове, згущене незбране з цукром, крохмаль, молоко знежирене, так, з цукром стабілізатори, так, не бачу, олію пальмову, добре. Що ж це за мочі такі, дивіться, воно ще так цікаво, ух ти, дивіться, як воно цікаво запечатано тут, такі дві бубочки. Ось такі дві бубочки. Так, ну що ж, спробуємо бубочку. Ой, вилетіла бубочка. Не знаю, чи я її розріжу, цю бубочку, тому що заморожена в камері морозильній. Ой, точно я. Тяжко, тяжко. Так, ось така бубочка. Тяжко навіть розрізається. Дивіться, тут якась така, бачите, структура. Тягучка, як желейна цукерка. Ось так вона. Так, цю я спробую.
Що я скажу? Саме морозиво як морозиво, звичайнісіньке. Наповнювач також самий простий, полуничний. Але ось сама оця штучка, яка тягнеться, вона, ви з'їдаєте морозиво, а сама оця штучка, яка тягнеться як желейка, вона жується, ну, схоже на жуйку, жовується. Ну, ось в цьому морозиво ось це саме найцікавіше. І упаковка. Упаковка з двох таких частинок. Оце все, що я можу сказати за це морозиво. Цікаво? Цікаво. Так, добре. Це зараз холодильник. І пробуємо з вами факел. До речі, хтось писав, що морозиво своя лінія. Це де своя лінія? Оцей факел. Ну, це розумно. Своя лінія – це АТБ. Хтось писав, що дуже смачне. Зараз я спробую 90 грамів полуниця. І одразу читаємо склад. Морозиво, ось, бачите, з комбінованим складом сировини. Це, мабуть, те, що ви мали на увазі, да? Що ви не купуєте. Хтось писав, з комбінованим складом сировини не купую, здається так. Сировини з підваркою плодово-ягідною, пастеризованою, полуниця у вафельному ріжку. Склад морозиво, молоко коров'яче незбирне, цукор, олія кокосова, рафінована, вибілена, дезодорована, вода, молоко, склад, молоко сухе, знеживне, стабілізатор для морозива, емульгатор, жир, дегліцериди. Емульгатор та дегліцериди, жир, жирних кислот, стабілізатори, камедь. Мені, коли я читаю, таке враження, що я таблицю Менделєєва читаю. Ароматизатор ванілі. Навіть ароматизатор. Не ваніль, а ароматизатор. Ріжок вафельний. Так, ріжок вафельний, бачите, йде вже також склад. Борошно, пшеничний, вищого сорту, вода, цукор, крохмаль, картопляний, лецитин соєвий, олія кокосова, рафінована, цедрована, вибілена какао-порошок. Це можна безкінечно читати, що в цьому морозиві, я вам чесно скажу. Можна безкінечно читати склад цього морозива. Раніше також так було. Ай. Ось така маленька цяточка. І ось така велика. Цікаво, ну давайте далі відріжемо, може там далі щось більше буде. Ну, бачите, да? Бачите, як на картинці, і бачите... Добре. Молодці. Вміють зробити красиву упаковку, красиву рекламу. А далі у нас... Ось такий грибочок, схожий як грибочок, морозиво-лісовичок. 70 грамів зі смаком лісового горіху. Дякую тобі. Так, ну що ж, читаємо склад морозива. Склад морозива, коров'яче незбирене молоко, цукор, олія кокосова, рафінована, вибілена, дезодорована, вода, молоко сухе, знежирне, стабілізатор для морозива. Так, ароматизатор, лісовий горіх, натуральний барвник, цукровий колер. Колер? Барвник, цукровий колір. Це, мабуть, якась речовина. Газово-кондитерська 4,2%, олія кокосова, рафінована, вибілена, цукор, какао-порошок, молоко, незбирене, соєвий лецитин, ароматизатор, ванілін. Добре. Цікава така упаковка, я його ніколи не бачив сьогодні. Ой, дивіться, яке гарне. І сьогодні вирішив його спробувати. Морозиво-лісовичок. Так, що ж, спробуємо шматочок лісовичка. А лісовичок мені сподобався. Угу. Смачне морозиво. Дуже смачне. Я вам дуже вдячен за ваші вподобайки. Що саме найменше, ви можете написати коментар і поставити мені вподобайку. За це я вам дуже-дуже вдячний. За мою роботу. Лімо. Смакує з 1965 року. Вершковий сир, лічі, смородина. Новинка. Спробуємо таку новинку. Сир лічі. Вершковий сир лічі. Наступна. Так. Я тут взагалі не прочитаю. Тут так тяжко читати. На світлому фоні світлі білі букви. Ескімо з комбінованим складом сировини. Двошарове. Зі смаком вершкового сиру. Порошок смородина. Дуже тяжко читати. Давайте спробую. Я, чесно кажучи, я вже наївся морозиво. Так. Що тут у нас таке красиве? Відрізаємо шматочок. Ой, дивіться, яке воно цікаве усередині. Не відчувається взагалі у цього сиру, да? Зі смаком сиру. Нічого я не відчув. Саме таке простеньке, можна сказати, ну, на мій смак морозиво. Нічого особливого.
А наступне морозиво пломбір дитинства. Мушкетер. Хто знає, є такі також сирочки глазуровані мушкетер у кондитерській глазурі з додаванням вершків 12% жиру. 75 грамів. От дійсно хочу спробувати. Зі смаком ванілі. Ніколи таке морозиво не купував. Взагалі подібне. Так, тут же склад видно добре. Дякую виробнику, що пишете чорними по білому. Склад сир кисломолочний. Сир 55%. Який сир? У кондитерській глазурі з додаванням вершків. Морозиво пломбір. Склад сир кисломолочний 55%. Глазур кондитерська з додаванням вершків 20%. Жир рослинний, олія кокосова, цукор, какао-порошок зі зниженим місцем жирності, вершки з коров'ячого молока, емульгатор, ароматизатор, цукор, вода питна, суміш стабілізаторів, ароматизатор ванільний, не може містити сліди горіхів, яєчних продуктів без ГМО. Ну, ніби так склад, знаєте, чи не знаєте. Так, ось так воно виглядає, дійсно, як пломбір на патичку. Розрізаю, хочу спробувати. Дивіться, деяке морозиво дуже тяжко відрізати, розділити, відрізати. А ось є такі види морозива, яке дуже, дуже легко ріжеться. Тобто все морозиво лежало в морозильній камері. І от така от різниця. Смачне, дійсно смачне. Що я хочу сказати? Ось в такій незамітній упаковці, можна сказати, вибрати красиву упаковку, да? А морозиво насправді не дуже смачне. Ось такій простій упаковці, ось таке смачне морозиво. Мені сподобалось, дійсно сподобалось. Дуже смачно. Не міг я не взяти малюка. Доктор Комаровський рекомендує. Тут у нас ДСТУ 47-33, 120 грамів. І я десь читав коментар, хтось мені написав, що це морозиво жахливе за складом. Не знаю. Ласунка схвалено мамами. Морозиво пломбір. Для активних дітей після щоденної прогулянки. Рекомендовано від 3 років. Бачите? Так, читаємо. Склад. Склад морозиво, коров'яче незбиране молоко, масло вершкове, цукор, молоко сухе незбиране, молоко сухе знежирене, вода питна, стабілізатор, інулін, рисове борошно, молочний білок, цитрусове волокно, яєчний жовток, ароматизатор ванілін, вафельний цукровий стакан, 18,8% пшеничне борошно вищого сорту, вода, цукор, крохмаль, картопляний, фруктоза, емульгатор, лецитин, олія кокосова рафінована, вибілена, сіль кухонна, глазур кондитерська 5%, олія кокосова, рафінована, вибілена, дезодорована, цукор, емульгатор, лецитин, соя. Може містити сліди арахісу, горіху, кунжуту. Не заморожувати повторно після розморожування. Так. Дуже легко ріжеться. Надзвичайно легко ріжеться. От скажіть, морозиво, яке тяжко розрізати ножем заморожено, мабуть, то, воно тому йде справжнє, чи як, не знаю. Чи на це не впливає. Ось це також лежало в морозилці, щойно його витягнув. І воно дуже легко відрізалось. На відміну від цього дитячого мушкетеру, дуже тяжко було його розрізати. Ну що я скажу? Знову ж таки скажу, що це мій смак. Морозиво дуже-дуже для мене солодке. Щоб супер було, я нічого такого не відчув. Залишайте коментарі на рахунок морозива, будемо читати. Дякую.